Світлана Кулакова допомагає чоловікові ремонтувати стелю в господарчій будівлі, яку пошкодило внаслідок ворожого обстрілу. Жінка розповідає, спочатку допомогли сусідам закрити вибиті вікна. У сусідки вікна повилітали, забивали. З громади привезли нам стройматеріал. Одною там вибило вікно, теж починили чоловік із сусідами. А у нас вилетіла, упала стеля. В хозблоті оборвалася, було підшита пластиком, і воно все сорвало. Так от. І в домик заходиш, двері були, їх вирвало теж, лутка лобна вирвала. А так вікна цілі. А так, я ж кажу, такої дуже шкоди не наробили, страху наробили більше. Окупанти обстріляли село Привітне Широківської громади 11 жовтня. Того дня Світлана знаходилася в будинку, а її чоловік працював у дворі. Коли почула вибух, згадує жінка, вибігла на вулицю та побачила у дворі сусідки густий чорний дим. Швидко воно вийшло, як все гахнуло так, що ми не поняли, що це таке було. Ми услышали, як Наташа почала кричати, її сусідка звати Люду. І почали всі біжати на допомогу чоловіку. Прибіжали, вже побачили, яке горе тут. Наслідок вибуху в одному з будинків здійнялася пожежа, каже Лідія Левицька. Його власниця, 74-річна Людмила, загинула. І мужчини поприбігали, все гасити. Воно перекинулося на дом, відрами, самі знаєте. Ми були знайомі, тому що на одній дачі живемо, все время зустрічаємося. Вони приїжджали на вихідний і серед тижня приїжджали, поливати, як на дачі, звичайно. І случилось таке горе. За словами голови Широківської громади Дениса Коротенка, внаслідок обстрілу в Привітному один будинок вигорів вщент, ще два пошкоджені. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.